Не вірить, що доводиться вдруге переживати війну. 86-річна Тамара Михайлівна маленькою дівчинкою у 41-му бачила німців. Окупанти прийшли до їхнього будинку в Курській області. Їй тоді було всього 6. Проте в пам'яті закарбувалися бої, постріли та вибухи. І ось через 80 років Тамара Михайлівна вдруге проживає жахіття війни. Тільки тепер до її рідної Білогорівки, що на Луганщині, вдерлися російські війська. У результаті ракетного обстрілу пенсіонерці розірвали ногу. Зараз за її кінцівку борються і дніпровські лікарі, і столичні хірурги. Як пораненій бабусі вдалося дивом врятуватися, та чи є шанс на збереження її ноги, Ольга Величко розкаже. Я тільки сіла, і ракета бах, і мене пополам, і ще ногу рознесло. Так для Тамари Михайлівни розпочалось 9 травня. На її подвір'я прилетіла російська ракета. Жінці розірвало ногу. Те, що пенсіонерка вижила, просто диво, каже її донька. Було тихо. А потім бабуся каже, я піду вийду за двір, до коз. Я кажу, ти будь осторожна. Мало ли що. Як гахне, я тільки чую, стекла посипалися і бабушкин крик. Я вискочила бігом до неї, а в неї нога розвернута, ну, кров не бігла, жгут. Я розстрілялась, треба було одразу жгут, звісно, налажувати. Але я побігла, хлопці були там недалеко, минут 10, мабуть, пройшло, що я до хлопців бігом, спасіть, поможіть, вони мені допомогли. Я їм досі благодарна, дуже благодарна. Вони бабушку перев'язали. Проте вивезти поранену пенсіонерку було неможливо через постійні обстріли. Тож Тамарі Михайлівні разом із донькою довелося ховатися в підвалі крамниці. Без світла, води та медикаментів вони прожили 5 днів, каже бабуся. А потім знесилену поранену пенсіонерку допомогли евакуювати українські військові. І мені, говорить, опять винесли у танки. Говорить, бабушка, лізь у танки. Говорю, що я залізла у танок і все. Потім це сюди. Отправили мене. Врачам спасибо, це ногу. Бачу, вони мене вилечили і спасли. Ногу рознесло і все, і вони мене спасли, я і все. Осталась жива. Тамара Михайлівна родом з Росії. Все дитинство та юність прожила там. Потім родина переїхала до України. Тепер руський мір ледь не вбив її. Жінка каже, фашисти таких звірств не чинили, як російська армія. Була у нас війна, нічого такої війни не було. А ця війна вообще зверському німці. Курки, яйки, молоко зайшли у хату, палять і все топлять. А ця вообще зверському. Невозможна ця війна. Б'ють людей, косять, не читаються з людьми, ніде нічого, все горить. На 6-й день поранену привезли до лікарні в Дніпрі. Позаду жінки вже 3 операції. Хірурги кажуть, у такому віці складно робити якісь прогнози. Це етапна некоректомія, це використання вак-дренування, спеціальної методики, дозволяючи евакуювати з рани патологічно відділяємо і добиватися росту здорових тканей. Стояв питання, він зараз, к сожалению, відкрит, а можливості зберігання конечності. Та шанс з'явився. Взятися за пенсіонерку погодилися столичні колеги-хірурги. На черзі у Тамари Михайлівни 4-та операція – пластична. Ми візьмемо живу тканину, яка в неї залишилася, з однієї частини гомілки і пересадимо на зону дефекту, де саме є проблема. Таким чином сховаємо рухові структури. Із стегна буде спеціальним дерматомним засобом взята шкіра, фактично береться верхні слої цієї шкіри і пересаджена вже гранулюючі рани, де є м'язовий комплекс. Тому така комбінація 2 типів пластики дозволить нам зберегти кінцівку. Операція комбінована – 2 типи пластики. Хірурги кажуть, хоч і працювати з тканинами людини похилого віку складно, та надія є. Якщо все піде за планом, то найближчим часом Тамара Михайлівна вже зможе виписатись. І піде на своїх 2. Щоправда, повертатись їй нікуди, поки пенсіонерка на операціях у її будинок влучила ворожа ракета. Ольга Величко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».